Усім привіт! Зараз початок грудня, і легенький сніг встиг покрити дерева та тротуари. Навколо панує святкова атмосфера. Вже хочеться прикрашати будинок та чистити ароматні мандаринки. Деякі студенти вже поділилися в інстаграмі, як вони готуються до нового року, але головні приготування у нас зазвичай ближче до Миколая. А як же це відбувається в інших країнах? Зараз ми знаходимося в Польщі. Тут уже повним ходом готується до нового року. Новорічні інсталяції та ялинки починають встановлювати вже в кінці листопада. До свята Миколая всі міста мають сяяти. А Миколая тут святкують 6 грудня. Саме в цей день відбуваються урочисті відкриття всіх ялинок. Тут ви зможете відчути себе як у справжній касті. До речі, поки у нас працює безвіз, для того, щоб потрапити до Польщі на Новий рік, вам потрібні лише негативний тест на коронавірус та білети на літак. До речі, така подорож доступна навіть студентам. Якщо замовити білети заздалегідь, це коштуватиме менше 500 гривень. У поляків є три передноворічні традиції. Потрібно відпустити старі образи, прибрати будинок та віддати усі борги. Тож бажаємо вам гарних свят та вдалої сесії, щоб не починати новий рік з навчальних боргів.